Ліпити іграшки з глини, вишивати та малювати. Цього навчили дітей вінницькі майстри, аби до 8 березня матусям, бабусям чи подружкам вони могли власними руками створити подарунок. І не аби який, а в суто українському стилі. Майстер-клас з народних ремесел організували громадські активістки. Ми хотіли представити наше давнину трохи, представили їм гончарство, представили їм орігамі, представили вишиванки, представили художнє мистецтво. Щоб традиції були живі, ми повинні від батьків передавати дітям наше вміння від маленьких до більш старших дітей. Найбільше захоплення дітвори викликала можливість пом'яти в руках глину. Гончарі зі стажем цьому не дивують. Природній матеріал вони вважають живим, що відгукується на емоції людини. Коли людина робить якби на одному диханні, коли це подобається ця робота, нічого не важливо. Беремо глину в руки і починаємо відбивати для того, щоб там видалити повітря звідти. Видаливши повітря, ми можемо сформувати іграшку, ну там чи коника, чи пташечку. В даний момент це котики ми робимо. Зосередженість юних учасників майстер-класу вразила навіть їхніх батьків. Дехто своїх нащадків ще ніколи не бачив такими зацікавленими, тому одразу замислились, в яких гуртках здібності дітей вдасться розкрити найкраще. Здається, що це розвиток дітей, всебічний, можна сказати. Сьогодні ми, наприклад, вперше побачили, як такі коробочки теж вони вперше бачили. Те, що ми можемо їм надати вдома, це дуже таке вузьке коло. В тому, що будь-яке мистецтво допомагає дітям розвиватись, вінницькі майстрині сумнівів не мають. Вони мріють створити в місті центр, де підростаюче покоління навчали б одразу декільком видам народних ремесел – вишивці, гончарству, малярству. А поки на майстер-класах намагаються передавати йому любов до українських звичаїв та традицій.